Нежить, чхання, свербіж очей та носу, сльозоточивість – всі ці симптоми добре знайомі Олексію. У чоловіка сезонна алергія. Зробив алергопроби, знає, що провокує ці симптоми цвітіння амброзії. Це дуже жахливе відчуття, коли десь поруч цей кущ знаходиться, одразу нежить, страшний нежить, очі сльозаться. Це жахливо. Олексій намагається уникати подразника. Лікарі розповідають, алергічні захворювання – це не жарт. На даний момент найбільш поширеним захворюванням, алергічним захворюванням є сезонний алергічний риніт. Він є в двох формах. Це є назальна форма та ринокон'юктивальна форма. Зовнішні симптоми алергії схожі на звичайну застуду. Відрізнити їх від легкого вірусного захворювання майже неможливо. Тому потрібно радитися з фахівцями. Причини виникнення захворювання різноманітні. Це і спадковий фактор реакції організму на стрес чи понижений імунітет. Як таких методів профілактики алергії немає. Та як причина сезонного алергічного захворювання – це є пилок рослин та дерев, він є повсюду. Тому насамперед, неблагоприємним фактором для хворих це є суха, тепла та вітряна погода. Тому, так як пилок розноситься повсюду, однозначно першою рекомендацією моєї буде по можливості це зміна, взяти відпустку та змінити місце перебування. Сучасна медицина дозволяє боротися з алергією. Основне – вчасно звернутися до лікаря.